допоміжні функції, там можна буде спускатись вниз повністю без педалей тормозу і газу. Ну, контроль спуску. Ми спускалися на цьому. На F-Pace? Так. F-Type є. Ну що ж, я вам пропоную тоді починати. Дивіться, коробка примикається, ви позаду кнопку натискаєте і на себе тягнете. Супер. Зручно ви сіли вам по дзеркалах, по сидінню, так, по дому? Так, нормально, нормально все. Можемо далі вивертати. Тут, в принципі... Навіть якщо заїдемо, нічого да, страшного. Що сказати. По комплектації в нас яка ця? Це комплектація HSE Dynamic. Це вище середнього, але не максимальна. Максимальна. Тут немає шкіряного пакету додаткового, тут алікантаро матеріал, так, тут не вистачає ще блокування там, заднього диференціалу, наприклад, не вистачає Terrain Response 2, Dynamic Mode, ну багато чого насправді не вистачає, сидіння без масажів. По кольоровій гамі, що тут можна? Можна таке колір еспресо, як кава така, да, ще в зернах. Можна бежевий колір дуже тобі красивий є, Elmon називається. Можна просто чорний. В більш дорогих комплектаціях, таких як HSE Dynamic, можна коньячний колір, можна такий червоний, пімента, ярко-червоний такий дуже класний колір. А по цьому бензі подарують? Ну, там можна просто чорний варіант, можна алюміній, можна таке коричневе дерево, можна сіре, там з різними візерунками можна. Варіанти є. Дисплей. Тут теж теми міняються, правда? Можна, ви можете навіть об'єднати тахометр зі спідометром і рознести по різних блоках, там, наприклад, навігацію, мультимедію, телефонну книгу. Під себе повністю підналаштувати всю електроніку. Панорама на ЖДОП чи тут все знайдеться комплектація? Додатково постановлюся. Але на цьому... Підніжки і панорама на ЖДОП? Підніжки входять у вартість автомобіля, електрику. Як ще? Тут які диски стоять? 20. Можна 22 встановлювати, 19. Схід? Що? Який розхід тут пробує? Витрати пального... Це бензиновий, так? Це дизель. Це 3-літровий бі-турбо дизель на 306 кінських сил, 700 Нм крутного моменту. Тут прописано 8,2 по місту витрати пального. По факту літрів 10-10,5 виходить. Десяточка. Яка його вага? 2400. Ну тут же ще враховуєте 80% кузову із алюмінія виготовлено. У нас є пневмотрілізка, так? Так, да, є, звичайно. Без допомоги пневмопідлізки будемо долати перешкоди. Так, так. Я маю ось цікаво, він так іде, що нічого не залежить. Ми будемо ждати і спускатись за рахунок пневмопідлізки по колії. Будемо вивішування робити. Машина підіймається до 29 см з допомогою пневмопідлізки. Зараз ми з вами рухаємось на висоті 21 см. Для зручності посадки і висадки можна машину до 17 см опустити, а для бездоріжжя машина підіймається до 29 см. Тут навіть через додаткове, бачите, підменю можна подивитися ще пути з'їзду, заїзду. Зараз буде такий контроль, так? Коробка тут яка? Досить восьмиступеневий класичний автомат, да, гідротрансформатор. Шумозляція плюну з ягарами краще. Колір є якісь кольори особливі, що можна їх вибрати? Доплати чи то вони всі йдуть в ціну? Насправді всі майже металіки йдуть з доплати приблизно 1000 євро. Є додаткові ще спеціальні кольори, котрі треба буде навіть трошки довше чекати. Ну, до 9000 євро будуть кольори коштувати.
якщо парламентові якісь брати. Там основна ця комплектація скільки зараз коштує? 123 тисячі євро. А сама така, сама простіша скільки? Ну, у нас зараз в салоні стоїть 2-літровий турбодизель без пневмо підвіски. На 240 кінських сил. 97 тисяч євро. Це разом з підніжками. А такий максимум, це що? Це SVR, да? Максимум це SVR. То він може бути до скільки максимум? 170-180. Там я вже можна настроїти під себе. Ну, ви насправді цю машину можете під себе налаштувати. Ви можете таку машину замовити. Пакет опцій, де все, що в стандарті, ну воно вже по факту безкоштовно, да? Воно входить в вартість початкову. Ви додатково обираєте деякі опції, ми їх додаємо, отримуємо суму 10% задатку для того, щоб ми машину розмістили в виробництво. 3-4 місяці машина приїжджає до нас на склад. 3-4 місяці. По повному приводу тут що, як? Повний завжди чи постійний повний привід. За допомогою цих різних програм він трошки буде перерозподіляти. Адаптується. Да, у нього крутий момент буде по різних полосах перерозподілятись. Трошки по-різному будуть гармівні якісь, да, зусилля на колеса передаватись. Навіть коли ви їдете, у вас крутний момент може передатись там на зовнішнє колесо більше, гармівне зусилля на внутрішнє колесо більше. Там при повороті, там ще. Що там мультимедіа, то саме, що в Ягарі, да? Так, 825 Вт, 19 динаміків, двоканальний сабвуфер стоїть. Так, якщо хочете, можете трошки голосніше зробити послуг. Ну, тут нормально зараз музика стоїть. Я маю на увазі по якості. Я зараз ще трошки покажу вам, як можна... Я думаю, що воно типа є. Це ясно. Регулюровки на сидінь, все так, так? Так. Да. Пам'ять сидінь є, зручний вихід є, електрорегулювання керма. Зручний вихід. Зараз з вами ще активуємо систему допомоги при спуску вниз. Mm-hmm. Я вас попрошу прямо. А, прямо. Я вас попрошу зараз на круїз-контролі мінус натиснути декілька разів. Там бачите зелена стрілочка, її треба в саме нижнє положення. Все, супер. Можемо їхати. Ми зараз під'їжджаємо до того спуску і будемо вниз їхати. Потім там знизу об'їдемо там декілька перешкод і піднімемось на гору і знову спустимося вниз. Що запахи можна вибирати, що стоїть чи немає? Ні, тут немає, на жаль. Тут можна зараз. Тут ще просто зараз вібаса трошки працює. Можемо спускатися? Все, так. Ми чекаємо якусь команду чи що? Можемо не гармувати. Подалі, так, да, повністю. Ну, тільки так. Тільки руль не пускати, я пам'ятаю. Як каже. Це тут взагалі він тяжкий. Без проблем. З конкліренсом. Ну, на підйомі ми там одразу попереджу будемо шкрябати, будемо трошки так по колії їхати. Незручно, так. Звуки будуть такі не дуже приємні.
той до чого, не треба буде хвилюватися. Я пам'ятаю. Тут на Ігарі їхати, тут до шкрада. Там сюди наліво, так? Так. Да. До речі, тут 21-й клас стоять. Ага. Тут 21-й. Ну як все, такое. Зараз я нам беру режим колія. Також ми візьмемо класну систему зараз. Зараз бачите, нам треба їхати по колії. Mm-hmm. Є ліва камера, є права камера. Mm-hmm. І фронтальна, так. Да. Право просто ми заляпали при виїзді. Просто по прямій, так. Да. Можете рівний газ. Супер. Я тут барабан. Я б навіть не догадався на ньому таки заїжджати. Ось, дивіться, тут можна ще кути. Подивитись, по яким ми будемо, так. Да. Дивіться, нам треба зараз буде ліворуч повернути. Як тільки ми повертаємо, одразу натискайте газ. Нам треба буде трошки розгін взяти. Там слизька поверхня, тому краще. Тут вже капець, дуже слизько. І набирайте. Не хвилюйтесь, я вас попереджав. Це моє конюк. І зараз слухайте з команди, я вам буду допомагати, буду вас керувати зараз. Ділиться? Ми все правильно робимо? Так, да, да. Якщо щось не так, буде казати. І Гаско. Гаско просто. А, не скинули рано. Супер. Супер. Так, система у нас... Вімкана, можемо зараз спускатись вниз, знову ж таки, і з допомогою, зараз це перше буде, пірнання це буде саме класне. Відпускайте педалі. Тут нормально всі приїжджають докладно, бо тут трошки є щось, ну так. Всі нормально, так. Все нормально, так. Пірнання таке, так. Так, враження трошки є. Так, я зараз вас повертаю в комфортну підвіску, вимикаю систему допомоги. Можемо їхати їй? Окей. Може, то треба зупинятися? Ні. Ми з вами зараз, як тільки виїжджаємо на дорогу, розгін до 80 км на годину, машина автоматично в середнє положення опускається. Так, ось тепер ви будете знати, як ми камеру заляпали. Ні, це нормально. Ну, завжди, коли з'їжджаєш з бездоріжжя, треба одразу активно проїхати, щоб машину трошки почав почистити. Але так для пользу камери. Ну так, для пользу, так. Треба ще якусь нову зробити. А ви бачили, коли... Там було попроще, не розумію. Нам сподобалось? Так, да, тут є відчуття таке, що це ну, такі внедорожники, такі нормальні. Так, да, але треба вімкнути програму пісок. Mm-hmm. Ну, буває таке. Машина там... Ну, типа розсить поверхня така. Так. Це скользко забуде. А то, в принципі, то вже треба поїздити і тоді вже сам будеш туди надогадувати, що ну, що, чого. Декілька тракторів, декілька мотузок. Я думаю, що власники спорту будуть там сильно їздити. Але ж приємно розуміти, що ваша машина. Що можеш, так. Да. Оце типу собі доказав, що ти можеш. І їдеш собі далі по асфальті. Так. Парксон казав, що у вас є будинок, з яким ви можете пірнати на глибину 300 метрів. Але да? Нічого. Я не буду тепернати, але вам приємно знати, що якщо він впаде на.
ванну, да? Тобто, ну, нічого не буде. Ну і ще було, власне говоря, за вечір говорить саме, що рейбани, так? Бачив це, так? Це що саме?